Ми так любили сюрпризи та різні новини, чекали того, як діти. Зараз любити новини може лише той, хто штовхає новопосід. Спокійно посидіти на природі без внутрішніх покарань. Я б з радістю насолодився деревами та бачу лише герань. Не люблю герань, люблю ялинки та клени. Бажання бути щасливим шалене, але чи дозволять мені то зробити?